У цьому відео покажу вам, як можна взяти ялівець з садового центру і відносно нескладними діями перетворити його на бонсай. Ось цей ялівець ми обрали декілька днів тому у садовому центрі. І роботу з будь-яким бонсаєм, якщо і ви купили не як бонсай, а в садовому центрі, треба почати з розуміння, як починається стовбур, тому що зазвичай дуже важливий елемент бонсаю — це якраз початок цього. І треба його знайти, тому що це може бути нижче рівня землі на декілька сантиметрів. Зараз ми трохи розкопаємо і побачимо, що ми маємо. Це такий елемент, який може повести, де буде неочікувано гарно, або навпаки не дуже. Для розкопування можна маленькі граблі використовувати або палички від суші. Дуже класно для цього підходять. Ми розкопуємо рухами від центру, ми ніби розчісуємо коріння, тому що коренева система в ідеалі для бонсаю має йти, розходитися від центру, не має скручуватися, переплітатися. Ось тут ми бачимо корінь, який повертається. Ми його потім або обріжемо, або вирівняємо, якщо зможемо. Відповідно, пересадку важливо робити тоді, коли це можна робити для цих рослин. Тобто для звичайних рослин нашого клімату це весна або осінь, коли рослина не знаходиться в активній фазі росту. В активній фазі росту можна тільки перевалювати, коли ми беремо весь земляний ком і просто садимо в більшу ямку, наприклад, в ґрунт. І тоді для дерева нібито нічого не змінюється. Якщо ми так зробимо ось таке розкопування коріння, наприклад, влітку, то ймовірність, що наше дерево помре, дуже-дуже висока. Єдиний недолік з одного боку, коли купуєш рослину для бонсаю у садовому центрі, завжди хочеться максимально дорослу купити, щоб був максимально товстий стовбур. Але недоліком того, що рослини у садових центрах пересаджують з одного горщика, перевалюють більше, і там корені заплутані досить. Доведеться дуже багато коренів обрізати. І розкопування досить складне. Якщо ми обираємо рослину, то важливий фактор – це скільки у нас є гілок, скільки коренів. Ось, наприклад, корінь йшов погано, так, ми його можемо вирівняти, і далі він для бонсаю вже нам підходить. І чим більше коріння, тим більше у нас варіантів буде, що ми можемо обрізати. І навпаки, от тут видно, що росло в меншому горщику, і корінь повертає і йде всередину. Для бонсаю його треба обрізати, тому що далі він просто займає малий об'єм для коренів. Треба розуміти, що коли ми робимо бонсай, то ми забираємо велику частину крони. І відповідно пропорційно ми можемо забрати велику частину кореневої системи. І дерево буде комфортне. За умови, що ми робимо це не в активний період. Я зрізаю гілки, які в принципі нам точно не потрібні, бо вони знаходяться дуже, дуже низько. Оця гілка нам також точно не потрібна, але може бути, що я її залишу на якийсь час, просто щоб вона збільшувала товщину стовбура, як прискорення темпу росту. В принципі, базу ми вже приблизно знайшли. Видно, прям така потужна в одній площині основа розходиться. Товсті корені, от, наприклад, такий товстий корінь, він не відіграє вже ролі, або у дерев можуть бути товстелезні корені. Вони для харчування дерева вже нічого не роблять. Вони роблять роль тільки стабілізації, тобто вони утримують рослину у землі. Тому що в горщиках для бонсай, якщо ми їх залишимо, вони за декілька років ще стануть товщими і будуть просто займати дорогоцінний об'єм. Але для дерева ніякої ролі виконувати не будуть з точки зору харчування або ще чогось. І так, я розкопав корені, і відповідно, якщо я спочатку думав, що ось ця сторона буде передом рослини, то побачивши по корені, я зрозумів, що
ось ця сторона, оцей бік мені подобається більше, бо тут, тут такі розгалужені корені, які радіально розходяться дуже гарно. І в принципі тоді цю гілку ми можемо не обрізати, а залишити її як задню. Тоді вона у нас поки що залишається. Ось тут. Залишаємо. Тоді, відповідно, ми частину коренів, які йдуть вище нашої основи, залишаємо. А деякі, кстати, можемо прибрати. Ось, і виходить, що у нас також деякі корені класно йдуть, але потім ми їх можемо розрівняти, але вони йшли повністю вниз. А є у нас другий варіант – просто обрізати, і далі вони почнуть розростатися сильніше. Тому що, якщо ми залишаємо дуже велику довгу ділянку, то треба буде дуже величезний горщик, щоб рослина себе комфортно почувала. Також тут є багато коренів, які йдуть просто вертикально вниз. Ми їх, відповідно, всі вирізаємо. Вони нам не дуже потрібні, бо у нас корені гарно достатньо. Ми їх відрізаємо, ось заплутані. Ці ми можемо повирівнювати. А середину, ось я розкопав. Також заплутані багато коренів. А ці можемо, в принципі, і залишити. Можемо розрівняти їх просто. Ось так. І виходить, що зараз у нас же дерево може знаходитись в досить невеликому горщику. Ось розгалуджена коренева система. І був, відповідно, величезний об'єм. Відповідно, майже не обрізаючи коренів, ми суттєво його зменшили об'єм. Так як зараз період покою, ми можемо велику частину коренів обрізати. І дерево весною почне їх нарощувати. Ось так. Знову ж таки, знизу товсті корені нам не потрібні, бо вони займають багато об'єму у горщику, але майже не приймають участі у живленні. Тому їх ми обрізаємо обов'язково. Єдине, корені нові починають рости зі зрізу, тому ми зріз робимо у площині нашого горщику, який буде, щоб отримати нові якісні корені в потрібній нам площині. Всередині ми вирізали всі товсті корені, і частина у нас просто обірвалася при розкопуванні. Їх потрібно також усунути, щоб вони не займали об'єм. В принципі, ось основний стовбур у нас ось тут. Ми можемо ще трохи обрізати, щоб ще трохи зменшити, хоча, можливо, нам в цьому і немає потреби, знизити висоту. Бо ця товщина у нас не буде використовуватися. Так, і цю гілку все ж таки ми точно прибираємо, бо вона росте дуже низько, і вона нам естетичного вигляду не може давати, то ми її повністю прибираємо. Спробуємо поставити в землю, раптом пустить корені. В ідеалі, в принципі, оця гілка, як на мене, не потрібна. В принципі, і ми залишимо товсту базу, перехід, і далі зараз я трохи подумаю, або може ми її залишимо до цієї висоти, але вона досить пряма, можемо, у неї зовсім немає руху, вона йде просто рівно. А це було б дуже цікаво сюди. Так, можливо, якщо посадимо ось так. Виходить, отут основа, починається цікавий рух. І оці два стовбура ми можемо розвести в боки. Так, підемо цим шляхом.
І тоді, єдине, що тут дуже, дуже товсті гілки, їх досить складно вигинати. Треба використовувати дуже, дуже товсту проволоку. Відповідно, ось тут ці гілочки нам повністю не потрібні. Ми їх прибираємо, очищуємо місце. Ось тут сухо. Ялівці мені подобаються якраз через те, що вони від природи, певні види у них формуються дуже широко і вони виглядають дуже гарно, а також за рахунок того, що у них дрібна хвоя, навіть у маленькому розмірі вони виглядають дуже, зберігається пропорція, тобто у них не може бути великого листя, відповідно для бонсаїв ялівці дуже класно підходять. І другий фактор, ялівці можуть рости дуже-дуже довго, і відповідно, як у Китаї і Японії, це може бути фактично мистецтво, яке коштує дуже дорого і передається там в спадщину. Правильніше було б почати з того, щоб сформувати крону, тобто ми б зробили обмотування проволокою і вигнули всі гілки, а потім пересаджування робити. Тому що тоді дерево б у нас трималося, і це було б трохи зручніше і простіше робити. Але маємо, що маємо, бо фактично цей етап, тоді у нас був рівень ґрунту був до цього рівня, і ми оцю базу ми б не бачили. А це важливий початок. Використовуємо товсту, фактично товщина проволоки залежить від того, наскільки гнучкі гілки. Тут ми будемо проволоку діаметром десь 3 або 4 мм використовувати. І у бонсаї є такий принцип, що одним дротом обмотуються одразу дві гілки. Це дозволяє, по-перше, зекономити проволоку на фіксацію, по-друге, фіксація стає дуже потужною. Ми обираємо дві гілки приблизно однакової товщини і обмотуємо їх однією більш довгою проволокою. Обмотування робимо так, щоб проволока проходила між гілочок, і обмотуємо досить туго, щоб вона прилягала до гілок повністю. Так, потім домотаємо ту гілку і відповідно починаємо з тією. Так само. Відповідно, чим товщі гілки і чим вони жорсткіші, тим більше часу треба буде, щоб вони звикли до нового положення і трималися в ньому вже без дротів. Тепер ми можемо, ось у нас наш перед, відповідно ми вигинаємо одну гілку у цей бік, а другу, особисто мені подобається, ось трохи так. Ось вони вже фактично тримаються. І далі ми можемо формувати крону. Ще трохи. Так. Так, ця гілка нам повністю не потрібна, бо вона перекриває рух. І, в принципі, без неї, от якщо ми опускаємо, ми бачимо, що вигляд досить гарний виходить без неї, тому ми її повністю прибираємо. Зараз я прибираю поверхнево, а потім трохи обережніше зроблю
трохи обережніший зріз роблю ножем. Канцелярським ножем дочищаю. Але з цим інструментом треба бути набагато обережнішим, оскільки травмуватися легше. Відповідно, якщо гладкий зріз, то він заростає досить добре. І щоб це місце не підсихало, я замазую його содовим варом. Час формування рослини займає час, який знадобиться, дуже сильно залежить від того, які вихідні дані. Тобто, наскільки сильно хочемо ми змінити і що було вихідним положенням. Бо, наприклад, якщо б не треба було пересаджувати цю рослину і обрізати багато коренів, тобто найважчий перший стайлінг, він займає, розкопування зайняло, грубо кажучи, годину. У більших горщиках це може займати декілька годин. І найбільший стрес. Але далі наступні формування, вони набагато простіші і менш стресові. І займає там, можливо, також годину-дві. Залежить від розміру рослини дуже сильно, бо це відносно маленький ялівець. Я взагалі вважаю, що бонсай з одного боку мистецтво, але з іншого боку просто купити бонсай не можна тому, хто не любить рослини. Тому що за бонсаєм треба доглядати, або треба садівник, який це буде робити. Також це треба любити, щоб любуватися, бо люди, яким рослини не дуже подобаються, я думаю, що у них бонсаї не приживуться. І, відповідно, дуже скоро помруть. Також більшість людей, які вирощують свої бонсаї, вони дуже часто сидять, любуються, розглядають деталі і отримують від цього величезне задоволення. Тобто це не просто елемент якийсь інтер'єру, який з'явився і просто далі про нього забувають. Тобто за бонсаєм треба доглядати. Так, знову ж таки, принцип той самий. Тобто ми використовуємо, одразу обмотуємо дві гілки за один раз. Англійською two branch principle. Так, і знову ж таки, ми вигинаємо ось цю гілку. І вона вже стоїть в напрямку, який нам підходить. І мені подобається робити вигини в місцях, де відростають нові гілочки. Тоді ми можемо зробити додатковий рух. І виходить, воно більш естетично гарно виглядає. Також маю сказати, що дуже приємний аромат від ялівця, коли його обрізаєш, пересаджуєш або вигинаєш гілки. Так, далі закінчимо з цією гілкою. І цю вигинаємо. Ось так. Для бонсаю це використовувати ґрунт, який досить добре пропускає вологу і потім досить легко підсихає. У такому вентильованому ґрунті дуже добре розростаються корені. Але відповідно і не гниють, тому що підсихає добре, але треба слідкувати з поливом, тому що полив потрібен більш частий. Тут змішаний ґрунт, трохи торфу, перліт і вермікуліт. Це для розрихування ґрунту, ось такі зернятка. І тоді бонсаї дуже добре ростуть. Тепер готуємо. Візьмемо трохи ґрунту, в якому росла рослина, щоб їй був більш комфортний перехід.
бо для хвойних дуже важливо зберігати мікрофлору, яка була навколо коренів. І так ми робимо основу. Для ялівців дуже добре робити невеличку гірку. Вони тоді гарно виглядають. Далі садимо нашу рослину, відповідно пам'ятаємо, де у нас вперед. Ми запланували ось так. На початку це важливо, якраз треба прив'язувати рослину, що ми зараз і зробимо. Або є ще друга технологія, це просто покласти камені на поверхню, щоб вони притискали добре. А потім, коли корені стабілізуються і розростаються, то воно досить добре тримається і так. Також важливим елементом для горщиків для бонсай є величезна кількість отворів. Або великі отвори, які дозволяють воді дуже добре витікати і не застоюватися. Повертаємо. Розташовуємо рослину і при цьому корені намагаємось розрівняти так, щоб вони розходилися як радіуси кола. Від центру розрівнюємо їх. Все, що йде не в непотрібному напрямку, якщо можемо, то вирівнюємо. І потім ось тут ми бачимо, що корені не влізають, наприклад, ми їх просто підрізаємо. Все ж таки доведеться нам обрізати. Для цього потрібно буде слідкувати, щоб не пересохло. Тобто в дрібному горщику найкритичніший момент – це якраз недостатність поливу. Але знову ж таки це важливо робити в правильний період, бо інакше все закінчиться погано. Так, і тепер ми просто беремо і прив'язуємо, можна трохи аккуратніше зробити. Ще раз подивилися, чи так рослина знаходиться, як ми запланували. Тобто, щоб перед був спереду, де ми запланували. І прив'язуємо. На першому етапі варто залишити кінці проволоки, щоб вони трохи виступали. І прив'язуємо сильно, щоб рослина трималася добре. Тобто далі вже не хитається. Тепер вже далі розташовуємо корені і підстригаємо їх трохи, щоб вони влізали у горщик. І щоб не залишилося ніде пазухів з повітрям, треба обов'язково потім протрамбувати паличкою
ґрунт. Насправді для тих, хто тільки починає, завжди здається, що краще побільше залишити. А далі, потім, коли вже якийсь час проконтактував з бонсаями, ти розумієш, що деякі гілки, якщо вони ростуть, наприклад, точно не в неправильному напрямку, і ти з них не можеш зробити щось гарне, у тебе є тільки варіант обрізати їх зараз або потім. І причому, якщо ти зробиш це пізніше, то рослина витратить на них багато енергії і часу, і виростуть ті гілки, які не додають краси, заберуть на себе енергію. А те, що могло би вирости, не вирости навпаки. Так, і оскільки горщик маленький, ми ще засипаємо зверху як горку повністю. Після пересадки перше, що треба зробити, це дуже сильно пролити рослину, щоб ніде не залишилося сухого ґрунту, бо інакше дуже великі шанси. Цей кінчик, що ми прив'язували, ми просто його опускаємо і засипаємо землею, щоб було не видно. Щоб не псувати нам естетичний вигляд. На жаль, ми зараз сховали нашу основу, але це важливо, щоб рослина задаптувалася. А весною ми трохи знизимо рівень. Або, можливо, не весною, а через рік десь. Коли вже наростуть нові корені. І, відповідно, це буде не так критично. Це було б треба зробити одного ґрунту, але так, як у нас трохи не вистачило, то можна на поверхні. Тобто верхній ґрунт, сюди корені рости фактично не будуть. Він, його роль просто захистити від пересихання нижній шар. Але зазвичай я все з одного ґрунту роблю. Повністю змішую з запасом об'єм і потім вже саджу. Тут ми трохи спонтанно зібралися, відповідно, трохи не підготовано. І тепер ми трохи обріжемо зайві гілки і далі зробимо полив. Можливо, все ж таки ось так трошки гарніше виглядає. Але вже як посадили. Так, і тепер, відповідно, треба, оскільки ми зменшили сильно розмір кореневої системи, треба зменшити кількість гілок, щоб дереву вистачило, коли воно прокинеться, вживлення від тих коренів, що залишилися. Все ж таки, в кінцевому випадку я позбавлюся від усієї гілки, але зараз я її просто зроблю коротшою і подивлюся, де фактично виростуть нові гілки. Можливо, зміню свою думку. Так, і відповідно ці гілки ми також робимо коротшими. Все ж таки псує вигляд ця гілка. Не будемо її залишати. Тепер те, що йде повністю вниз, я прибираю, щоб відкрити стовбур. Тут зроблю коротшим.
для обмотування тоненьких гілочок ми тоненьку проволочку використовуємо. І кінці гілочок я підстригаю, щоб зробити дереву кращу можливість розростатися потім, щоб прокидалися задні бруньки. Ось приблизно, що у нас вийшло. Так, всі великі зрізи ми обробляємо садовим варом або іншим засобом для зрізів, для того, щоб дерево не втрачало вологу і ці зрізи не засихали. І тепер час полити. І інтенсивно поливаємо один раз одразу, потім трохи почекаємо і ще раз поліємо. Ми закінчили першу стилізацію ялівця. Наступний можна буде зробити через сезон, тобто в кінці наступного літа, на початку наступної осені. А весною ми побачимо, як почнуть прокидатися бруньки і рости нові гілочки. І тоді дерево більш густа крона буде і буде виглядати ще краще. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами, і ми розкажемо багато корисного по догляду за рослинами і за бонсаями.